Можна вам передати? Можна вам? Вибачте, вибачте. Можна? Дякую. Що ви передали? Під час прогулянки Проскурівською Володимиру Зеленському хмельничанка Юлія Даценко передала звернення від гвардійської громади. Дівчина розповіла, про що там йдеться. У Гвардійській сільській раді, що там безпреділ, а дороги розбиті і нічого не діляється. От ми передали звернення, щоб президент звернув увагу. Хмельничанка Лариса випадково потрапила на зустріч. Ділиться, її турбує лише одне питання. Саме перше питання – це, щоб було мир наступив в Україні, а потім вже всі інші питання. Випадково дізнався про приїзд президента України і хмельничанин Микола. Вийшов на прогулянку, дивимося багато людей. Цікаво просто побачити зблизька президента. Поспілкувався з Володимиром Зеленським міський голова Хмельницького Олександр Семчишин. Каже, говорили неформально у одній із кав'ярень міста. Все, що власне мені сьогодні хотілося надати, я надав. Це вже результат, тому що насправді, зважаючи на не зовсім, скажімо так, нормальне лобіювання інтересів міста на рівні держави, завжди це було складно. Ну, мені сьогодні це вдалося і це вже результат. Якщо це буде мати конкретні фінансові вливання в ті об'єкти інфраструктури, які місту потрібні, ну, буде просто чудово. Які це об'єкти? Це палац спорту, це аеропорт, це школа на Залізняка 32. Це от три основних об'єкти, про які ми, власне, говорили. Так само тема сміттєпереробки, будівництво сміттєпереробного заводу зачіпалося. Прогулянка центром Хмельницького тривала 40 хвилин. Дійшовши до кінотеатру «Планета», гарант сів у авто та поїхав. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.